Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов. Сьогодні ще зі мною Іриною Клевер. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю, Дімочка. Ось ми дожили з вами 2 роки повномасштабного вторгнення. Я, звичайно, на позитиві, але в душі таке бе, що вам сказати. Тому що вже в світі таке робиться. Ти думали, що ти 2 роки ми вже будемо святкувати перемогу. Але все інакше. Пані Ірино, давайте зразу у ваше враження, без карт. 2 роки минуло. Що це за 2 роки для вас? Особисто для мене чи для людей? Для вас. Людина. Та людина. Ну, ви ж кажете, для мене. Ну, для вас як людина особисті, звичайно. Для мене це час, коли пройшла переоцінка цінностей. Багато чого того, що для нас вважалось головне, стало другорядне. І навпаки. Ну, це для мене, да? Потім, я особисто подивилась на життя не як на те, що от само собою розуміючися, да? А як цінний скарб, який ми повинні пестити, який ми повинні омріювати навіть у ті мрії, які в нас є, ми маємо йти до тих мрій. Бо життя, от попри війну, воно таким чином оказалось, що воно сьогодні є, а завтра комусь в голову стукне піти на іншу країну війною, зі своєї колокольні якоїсь там притаманної йому, да, і то, що ти вважав, що воно не таке вже і важливе, воно оказується дуже і дуже важливе. Тобто цінності помінялися, ну, принаймні у мене. Хоча в мене завжди було цінність життя, вона, понятно, що була найвища, але вона ще помінялась, ще більш така стала, ну, така, не то, що болюча, а от саме цінність виросла. І не саме мого життя, взагалі людини. Тобто людина, коли приходить, вона думає, про що хочеш. Ну, коли вона виростає, да? Про машину, про будинок, про освіту. Це вже це добре. Але вона не розуміє, що оцього всього можна мати, а можна не мати. А от коли в тебе є життя, і коли в тебе є тяга до життя, і тоді ото все буде. Тобто речі помінялися з першочергових на другорядні і навпаки. Ну, ще така, знаєте, хочеться пожити. От просто хочеться не втрачати хвилини життя. Да? От хочеться, щоб пожити. Тому що я на якомусь ефірі на цьому тижні говорив з вашою колегою, і там мені Фейсбук показав, що я 2 роки тому постив. І я це дивлюсь, думаю, боже, Діма. Це просто, знаєте, я, ну, це не, навіть не інфантільно, це якось дивно. Я дивлюсь, що я постив за фотографії, там, людоньки, давайте, щось буде, все добре. І з теперішньою реальністю, і те, що навколо мене відбувається, це абсолютно 2 кардинально різні реальності. І в цій реальності, яка зараз, ми якісь всі жорстче, знаєте, от як раніше казали про американців, що вони люблять себе, знаєте, що вони ніколи не пожертвують цим часом заради когось, там занадто щось не зроблять для когось. А ми, наче як американці, які багато щось комусь допомагають, але дуже цінують свій час. От є у вас таке відчуття, що люди трошки помінялись в цьому плані? Помінялись. Помінялись, тільки вони помінялися кожний в свою сторону. Є які люди помінялись на гірше. А є люди, які помінялись на краще. Тобто хтось став більш егоїстичним, я, моя персона, ви мені всі винні, да? А хтось став більше до людей відкритим, що люди, якщо ми будемо егоїстичні кожен для іншого, то що ж тоді вийде? Давайте якось мінятися, давайте об'єднуватися, якось в якомусь гарному цьому сенсі. І тому це на кожну людину подіяло з різних сторін. Не на всіх однаково подіяло. Понятно, бо ми всі різні. І я, так як ви всі різні, ставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал пані Ірини Клевер, напишіть, звідки дивитесь, і задонатьте. Ми зараз маємо закритий збір на дрон та антенну для 8-ї роти бригади Гетьмана Хмельницького. Хлопцям дуже треба ваша підтримка. Пані Ірина, то що, давайте подивимося, спитаємо карт. Хай нам карти покажуть, як змінились українці за ці 2 роки. От мені прям карти, вони ж нам кажуть прям чіткі відповіді. Звісно. Так, ну давайте я покажу.
Так, як змінились? Змінились суттєво. Королева мечів – це структуровані думки, які почали вже думати в зовсім іншу сторону. Тобто цінності помінялись. Ну, то, що я і казала. Оце смерть переверну, ну, це не смерть, це відлюдник, але відлюдник, він і є ще смерть. Тобто це ще для людини смерть, це така трактовка. І з мечом перевернутим – це значить сенс життя став іншим. Угу. Тобто, ну, то, що я казала, ну, наприклад, що то за життя без авто? Да. А зараз, та що то авто? У мене є. Що то за життя без життя, да, зараз думаєш? Це про то мова. Далі, і очевидність і карта реальності – це те, що до всіх дійшло, просто до кожного дійшло в рамках своєї розвинутості. Ну, до кожного щось дійшло, це точно. От так, як я вчора і сьогодні в мене була думка, інсайт такий, я йшов по вулиці і собі думав. І я злив себе на думці, що наче з одного боку всі щось стараються, якось підтримують себе, піднімають, просять там допомоги на моєму каналі, на вашому каналі. Але от враження, що українці виживають. От розумієте, що наче, ну от, навіть коли нема, ну вже не знаєш, як воно буде, а ти наче себе з усіх сторін зжимаєш, щоб вижити. Давайте там карт. Чи правда, що українці зараз ну, такі зжаті, щоб вижити, от наче виживають з посмішкою на обличчі? Вони виживають, правда, і вони живуть кожен день. Угу. Ну, тобто день прожили, слава Богу. Башня пряма. День прожили, слава Богу. Чого? Бо коли пряма, це можна жити, коли перевернуть, це не можна жити. Тобто, наскільки українці почали цінувати не то, що взагалі життя, а кожен день життя. І це дуже важливо. Тобто, ми раніше, ну от як ми раніше, так, завтра я поїду туди, через тиждень мене там, туди, потім, ну, якось воно планувалось, да? А прийшов момент, коли раз, от і все. Ну, тобто, я скажу по собі, я коли почалася війна, я в той день зранку мала їхати до батька, бо я знала, що він поганий. Знаєте? І я зранку проснулася, і воно бабах. І я розумію, що я не можу нікуди поїхати. Тобто це не те, що я планувала круїз там і ще що. Який там круїз? До батька, бо він поганий. І я розумію, що оце те, що виникло, я не можу навіть поїхати до батька. Тобто, розумієте, і все, я його не побачила. Не побачила, до сих пір я не побачила його, знаєте? І не встигла я, через то я не встигла. Тобто, я про що кажу? Якщо ми раніше планували, що ми будемо робити через місяць, через два, через три, через рік ми точно знали, що в нас буде, не знаю, якийсь тиждень, і ми хоча б на дачу поїдемо, да? То зараз люди день прожили, і слава Богу. Завтра прожили, Боже, яка радість, ми ще день прожили. Раніше був день, а зараз день ми прожили, розумієте? Цінність дня. І чому я навела свій приклад, бо ну, хто ж знав, що у когось стукне клепка піти війною, хоча як таролог я дивилася, що вона буде. А як людина, да, яка не бачила в своєму житті війни, то це різні речі. Так. І коли моя бабуся казала, онука, я пережила війну, я думаю, ну як, ну пережила, да, ну молодець, ну як це воно, да? А тепер розумію, коли лягаєш спати і думаєш, господі, хоч би все нормально було, да? І це різні речі. Да, це різні речі. А ви батька не побачили, да? Він помер. Не побачила, його поховали без мене. Царство небесне його. Ну, таких історій мільйон, ми ж самі це розуміємо, але... Як вам сказати, навіть про цю цінність, що ми не знаєш, де загубиш. Да? Просто прокинулися зранку, подякували Богу, що день прожили, або ми отримали новий день. І думаєш, да, як це важливо почати, і потім, щоб не жалкувати. От в мене була така думка, і зараз я так живу, що це 2 роки, щоб не жалкувати за жодну подію, і те, що я не зробив, і хочеться наче максимально багато зробити. Але дивіться, слухав вчора програму одного лікаря, і він сказав, ну не мені, каже, Діма, що після війни, якби вона навіть завтра закінчиться, в українців зійде оцей зажим, знаєте, щоб ми трималися, і полізуть хвороби.
ну, сахарний цукровий діабет, раки, ну, вони прогнозують прямо це все, там уже продумують. І що ці люди, які тут в тилу, наче навіть не на фронті, вони страждатимуть більше, бо дуже пролонговані хвороби. От я вас, знаєте, ми так почали, і зразу, ну, це серйозні речі. Я хочу, щоб на нашому новому каналі, на вашому, люди розуміли, що вони сьогодні можуть щось зробити, щоб змінити своє майбутнє. От так, давайте почнемо з картами. Що карти радять в цій ситуації, коли треба щось зараз робити, щоб потім не пожинати наслідки свого, ну, стресу, зажатості, своїх переживань, страху? Треба жити сьогодні і робити сьогодні. Тобто оце життя, воно триває. А оце момент, коли треба робити. А оце момент істини. Ну, тобто, якщо ти хочеш до когось подзвонити і спитати, як ти, треба зараз зробити. А не думати, от закінчиться війна, я піду до кума, попрошу у нього вибачення, ми вип'ємо там горілки чи що. Не треба. Коли життя закінчиться, підете знову до кума, але вже по іншим питанням. Uh-huh. А зараз піди до кума і попроси вибачення. Ну, якщо ти дійсно неправий, да? От. І, тобто, що я хочу сказати? Роби сьогодні і не відкладай, не те, що на завтра. На дві години не треба відкладати. Бо воно, оце все, що ви не зробили, воно накопичується. І воно причіплюється десь в тілі, там, де воно, ну, кволеньке. Uh-huh. Ну, не всі ж ми роботи. Слабке місце. От. І щоб воно не накопичувалось, треба потрошечки його розгружати. Угу. От просто сядьте і напишіть список. От що ви, може, кому там не сказали, не, ну, може, не додали, може, ви, ну, і зробіть, що можете. От, угу. Пообіцяли там дитині купити, допустимо, іграшку, коли закінчиться війна. Та дитина сидить, і коли ж вона закінчиться, коли вона закінчиться, і вона мішає. Ці думки мішають. Та підіть дитині, купіть іграшку, наскільки є. Ну, 5 гривень, 5, 50, ну, наскільки є. Щоб людина, ну, дитина, людина, вона ж теж людина, тільки маленька, да? Щоб вона взяла ту іграшку і сказала, Боже, яке щастя. Угу. І от коли у когось там буде випромінюватися оце щастя, оце і ми будемо пришвидшувати перемогу нашу. Понімаєте? Так. І тому... Щоб ось ці хвороби потім не чіплялися, а вони чого чіпляються? Бо це нереалізовані якісь ідеї, помисли, енергія, вона нереалізована. Да. І вона коли накопичиться, ви не встигнете за один день тому сказати, перед тим вибачитись, тому купити, себе пожаліти. У вас просто часу не хватить оце порозпихатися з цим-цим. Да? І от тоді буде приліплятися оця хвороба. Uh-huh. Хвороби різні, але там ще питання, хто на що, скажімо, хто яку карму несе, да? Хто на що заслуговує, хто що проживає. Але ми зараз кажемо про те, що коли людина в страху, вона як в колбі. Тобто вона, виходить, накопичує і нічого не віддає. А те, що накопичується, воно повинно кудись дітися. Да. Понімаєте? І то це треба потрошку, бо, ну, приклад, коли у вас стоїть КамАЗ картоплі, ну, як би ви її не таскали, ну, ви не встигнете за годину, да? А якщо ви потрошку, то так, ви скажете, позову кума ми зробимо разом, так, зробите, ну, у кума свій КамАЗ. Йому треба теж таскати. Понятно? Роботи не почати гра, як то кажуть. Так, потрошку те, що накопичувалося, робіть сьогодні, а не коли закінчиться війна. І тоді війна сама собою буде сходити на ніт, на ніт, на ніт, на ніт. Так смішно я сказала, в мене є куртка така зимова довга, коли почалась війна, я збирався вранці на роботу на канал, і коли працював, і в нас вибухи, я живу близько до одного аеродрома великого, і там реально, прям туди вперше зразу туди летіло, я прям це прям над хатою дуже низько. Я сказав, що цю курточку, яку я тоді носив, ми ховалися в підвал, я її спалю, коли закінчиться війна. Ви це сьогодні сказали, я її сьогодні спалю. Я реально її спалю, не буду ждати. Хай вона гниє, там згорить, і хай піде з цим, знаєте, лебединим пухом, воно піде туди в небиття, десь минуле. Це дуже складно. Ми такі речі сьогодні з вами говоримо, тому що воно нас дуже ранить. Тому що 10 років війни загальної, великої, а оці 2 роки, вони прям тотально болючі. Тому що ти не знаєш, коли, як, де узіб'ють, де впаде, де прилетить. Там дрон, там ракету вбили. І люди наче, от бачите, навіть не говоримо про стан чоловіків, які на фронті, і про стан чоловіків, які не на фронті. Тому що це там ще одна історія, я ж їх багато знаю. Щоб вони там
Yeah, ви розумієте, да, що вони, як вони себе почувають, і там, як там почувають. Щоб зараз не написав, типу, Діма, кого ти там вигораджує. Нікого не вигораджують, бо всі люди хочуть жити. І кожен може робити, що хоче. Хтось донатить, хтось там підтримує, хтось возить. Але багато людей працюють. Просто оця, давайте спитаємо, ця ера, це коли чоловіки зараз під пресом виходять, то військові чи більшості чоловіків. От що буде з чоловіками після закінчення війни? Давайте в карт спитаємо. Оце, тому що чоловіки, вони, ну, як не крути, вони, ну, багато в чому рушійна сила. Вони ж, як не крути, роблять багато роботи, на яку їх мотивують жінки. Ну що, я вам скажу так. Ось чоловіки зараз накопичують агресію в собі. Неважливо, де він. Там, чого я кажу, неважливо, там більше агресії, тут менше агресії. Да? Або навпаки, ну просто накопичують. І що буде після? Після того оця агресія, вона вийде з нього. Тобто приготуйтесь до того, що після війни, казалось би, чоловіки мають бути більше спокійними, вони будуть такі агресивні. От я вам чесно кажу, це от зараз до жінок хочу звернутися. Господі, коли він буде орати, кричати, ви скажете, слава Богу, що ти живий, ори. І понятно? Йому треба, щоб з нього це вийшло. Бо якщо воно не вийде, куди воно піде? Поробу. І трошки пізніше. Ну просто бачите, в нас був цей Афган, плюс-мінус, я його не знаю, там просто людей, яких я бачив. А в Америці був В'єтнам. І вони про це дуже багато, їхні психологи працювали з чоловіками, тому що чоловіки повернулися, ну просто таке чварили. В сім'ї там що знущалися, як могли, над людьми. І я розумію, що, слава Богу, наука йде вперед, соціальні норми якось змінюються, люди змінюються. Але сам факт, що це так буде, воно лякає, розумієте, людей? Я ж говорю сам свого покоління, вони розуміють, що таке буде. Знаєте, в кожній компанії колись був один афганець. Там один там і сидів, типу, велике свято, один афганець. А зараз буде не один, бо військовий. Так. І ти розумієш, наскільки це складно, як людям спілкуватися. От що карти кажуть, як правильно прийняти людину, яка відвоювала, яку, може, не до кінця оцінили, не всі вважають героєм, а їй ж треба поважати, їй треба соціалізуватися, їй треба все на світі. Як прийняти? Оце злість. Да. Оце така злість, яку не можна втримати. Uh-huh. А оце карта зупинки. Що це значить? Попри всю його злість, не треба злість на злість. Uh-huh. Тобто тут не працює клін кліном вишибає. Тут працює оце клін, а вишибає порозумінням, і ситуація іде на ні. Тобто, як би він себе агресивно не вів, давати більше спокою, більше любові, більше, що та все добре. І це не значить, що треба казати, що тотально, ну це ж не дурдом, а що тотально все добре. Ну просто доносити, вже скінчилося. Мир, щоб він теж переключався. Воїни зараз, їм дуже важко, бо ну тут навіть воно не порівнюється з тими, які не на фронті. Ну, понятно, що просто в них просто в голові один великий бах-бах-бах-бах, понімаєте? Да. І тому воно буде виходити, і воно буде важко виходити. А нам треба, ну, допомагати, ставитися з розумінням і не йти на прогрес. Ага. В плані на агресію не можна йти. Пані, давайте подивимося, спитаємо карт так. До завершення війни, от будемо підходити, ми вже підходимо, чи будуть в Україні створені такі інституції, така система реабілітації людей, які працюють зі слухом, здоров'ям, соціалізацією. Тому що я навіть не знаю, чи в нас про це знають, що це треба зробити, розумієте? Давайте карти скажуть, чи буде створена, налаштована така система, що військові можуть за допомогою сучасних медичних систем, психологів, арт-терапії, якось соціалізуватися і відкритися, і нормально жити. Тому що їм дітей народжувати ще. Дивіться, система буде, але вона буде тільки впроваджуватись. Оце погано. Чого погано? Вона має впроваджуватися зараз. Да. Щоб до того моменту мати всі ресурси. А так, понімаєте, воїн і так, йому треба допомога, а її тільки впроваджують. Да. Тобто поки впровадять, а що йому цей кусок робити? Ну, понятно, там психологи, там понятно, що ну тут треба якось більш обґрунтовано до цього підходити.
І вже або зараз там щось робити, щоб воно, ну, до моменту, коли це станеться, щоб вже можна було, щоб цьому воїну дати. Угу. Дивіться, а щоб це сталося, у людей має бути запит на це. Тобто, коли є запит, є пропозиція. Дивіться, чи буде у наших військових, в їхніх сімей, взагалі у людей, які з цим пов'язані, запит на реабілітаційні штучки ці. Тому що якщо не буде запиту, їх ніхто не створить. Запит є вже. Просто кажуть, не на часі. Кажуть, це слово не на часі, я ненавиджу це слово. Виграємо війну тоді. Ну, просто воно ж не робиться отак. Да? От зранку раз і до вечора центр реабілітаційний. Тобто його треба зараз же. Та ви що, звичайно. Це ж от шліфована система, протокол має бути. От просто, так, щоб ви знали, от, наприклад, ті хлопці, які ми допомагаємо, з якими зустрічаємося, я кажу, там імена називаю, треба, давайте зараз ходимо там, те, що ПТСР робить, там різні штуки через якісь там, воно підключається до голови легше. Я умовляю, давайте, бо потім через 10 років, як нас дожене, ну нічого ж не зробимо, давайте будемо, люди поможуть, ми зберемо гроші. Вони всі відмовляються. Кажуть, ні, Діма, тому що зараз ми зробимо тут щось, якесь там іглоукалування, наприклад, потім повертаємося і опять те саме, і буде знов ще хуже. Кажу, хуже не буде. І реально переламати цю систему, вони, ну, не хочуть люди, вони наче вважають, що це не потрібне. Давайте спитаємо, чи у військових зміниться статус, от внутрішній статус, що це потрібно, що їм жити ще треба. Тому що зараз в ейфорії, в агресії оцій, ну, що виділяється у нас, коли у нас агресія? Виділяється адреналін. На адреналіні вони живуть, розумієте? Дивіться, чи зміниться статус? Він зміниться. А чого він зараз не міняється? Знаєте чого? Чого? Це погані речі, я скажу. Ну, я скажу. Вони не мають віри в завтрашній день. Вони не знають, чого їм зараз ремонтувати голову, якщо завтра може не настати. І тому, щоб оце відремонтувати, треба, ну, звісно, я розумію, як зараз мені відповідь дадуть, ну, в плані люди, да? Але треба, щоб на фронті був штатний психолог. Обов'язково, як капелани є, так само психолог має бути штатний. Обов'язково, бо він накопичує, і він потім, Діма, кажете, давай ми тобі то, а він думає... Я за цей період піду там ще ото-ото зроблю, чи мене ремонтувати потім. Ну, типа, я от відвоюю, я прийду, то потім мене будеш ремонтувати. Потім, а завтра то завтра. Тому... Ну, щоб завтра настало, треба на нього построїти плани, принаймні, так, хоч трохи, так, і думати, що далі буде. Так, дивіться, так, от, ми переходимо до таких насущних, тому що, може, люди, вибачте, що ми про таке говоримо на початку, але це дуже важливі теми, тому що нам всім жити далі. І хочеться жити в товаристві, в суспільстві, де люди тиклуються тим природно, якісь новаторські штуки, щоб це не якесь темне царство, тому що війна завжди відкидає. Питаю вас, на скільки років в розвитку Україну відкинула війна? Якщо карти нам буває кажуть про час, ми так можемо спитати. Або не відкинула взагалі. Ми питаємо, наскільки років. Нам кажуть, не наскільки. Вона перетрансформувала. Окей. Я зрозумів. А ця трансформація пішла нам в плюс чи в мінус? Плюс. Угу. Бо ми прибрали ті речі, які нам були дуже важливі. Угу. Це речі які? Ментальні чи речі фізичні, там, грошові? Що це? Це речі, які можна потримати. Тобто, ну, то, що я казала. Машина така, там, треба, ну, навіть не то, що машина така, а от речі, які можна потримати, вони стають не такі цінні. Цінні те, що в голові. Угу. Знання. Да. Те, що є, те, що клепка в голові, важливо. Але ж цю клепку треба реалізувати. Дивіться, на фронт пішли під початку війни, вже 2 роки воюють. Я знаю цих людей. Достатньо системні багаті люди. Ну, давайте, не мільярдери, ну, такі заробляли, айтішники, які до війни, ну, просто не мали відношення. І зараз вони там по 2 роки, і вони розуміють, бачать цю систему ізнутрі, прогнившу. Не то, що прогнившу, а де особистість взагалі не грає ролі. От я вас питаю, ці люди, які, якщо, дай Бог, вони всі виживуть, що вони, як, чи змінять вони, почнуть міняти систему України? Тому що, розумієте, це, по суті, розумні, адекватні люди, які побачили, що таке українська армія, українська держава зсередини. Так, чи почнуть вони міняти систему? Почнуть міняти систему.
І знову таки, на чому воно буде базуватися? Ті принципи, які були раніше, вони не будуть діяти. Угу. Тобто, знаєте, війна, вона як підштовхнула, ну, як примусила людей дивитися під іншим кутом. Угу. Дивитися в іншу сторону. І тому так. Оце десятка жезлів, це значить залишать ті надбання, які вони хотіли, як вони хотіли. І шестірка жезлів – це я маю робити по-іншому. І угу. за мною йдуть люди. Угу. Дивіться, люди підуть, я вірю в наших людей. По-чесно, у мене є таке, може, інфантильне, але я вірю в людей. Я вірю, що людина здатна мінятися. Давайте подивимося тепер от на ці на наші окуповані території. Тому що наші ефіри і деякі з вами там нароблять галасу серед людей, що там ми вже мали перемогти в жовтні, там терепири. Але я всім кажу, що ми з вами навіть не про точні дати говоримо, ми говоримо про вектор. А те, що ми говоримо про вектор з вами, все справляється. От для мою думку, ті вектори, які ми з вами бачимо під час програми, він йде, от я бачу, що воно все здійснюється. Звичайно, там людина, люди, які дивляться, знаєте, ой, вона сказала, там буде там, я вас прошу, вектор є. І це дуже важливі речі, тому що, коли ви ж самі казали, що дуже важливо поставити правильне запитання. Карти, вони показали вектора, може вони не можуть сказати, Діма, ти не те питаєш, або ти неправильно сказав, але вектор показали. І щоб правильно поставити запитання, як навіть ми бачимо, наші глядачі дивляться, коли вони дивляться, наприклад, з Луганська і питання з Луганська, то воно понятно, і карти дають відповідь на Луганськ. А коли питає людина в Чехії про Луганськ, нема про Луганськ питання. Інформації про Луганськ немає. Тому давайте от зараз подивимося. На окупованих територіях, оці Херсонщину, ми розуміємо, що вона скоро повернеться. Дай Бог, люди на окупованих територіях, вони готові повернутися в Україну? Їм це треба? В великій масі, не одинокі, а в великій масі. Їм це треба. Значить, буде. Вони живуть з думкою про те, що вони повернуться. Mm. Не всі, Діма, не всі. Королева – це не всі. Ну, 75% це супер. Вони це супер. Живуть це і вони живуть думкою, бачите, сонечко. Тобто yeah. вони як згадають, що про повернення, в них зразу і настрій, все, тобто він поліпшується, тобто в них виникає життєва енергія. Господи, дай Бог, я прошу Боже, щоб допоміг повернути максимально швидко. Я не знаю, яка там ситуація має статися, але ми про це вже поговоримо. Давайте подивимося на Запорізькому напрямку. Люди на Запорізькому напрямку, вони, який в них настрій? Є бажання повернутися в Україну? Є бажання. Є. Королева, відсотки ті самі, да, є. Король перевернути, це значить не всі. Ну, не всі, але нам показали, що 75%. Оце багато. А от оце зараз багато пишуть, що війна там, де плюс-мінус не визначилися. Чи правда це, от на вашу думку? Війна там, де людям було байдуже де. Тому що ой, під Росією хорошо, ой, Україні хорошо, де можна отримати пенсію? Навіть не там, де не визначилося, а там, де було 50/50%. Ага. Бо якщо, допустимо, 60/40, це вже, ну, 60 – це більше, да? А там, де 50/50, тобто і так хорошо, і так хорошо. Да. Тобто, яка різниця? Да, я розумів. От. І це можна назвати, що не визначились. Бо коли є більшість, то вже є визначення. А тут якраз 50 показує. Тобто, було так. Знаєте, були ті, які вагались. Зараз ваги перехитнулися, вже 75%. Давайте спитаємо, то буде фронт на Дніпропетровську область заходить уже? Воно буде йти по кордону. Точка притику буде. Боже мій. Угу. На Харківщині у них будуть нові якісь території Харківщини окупують орки? Росіяни. Ні. Давайте, ми не будемо вертатися в програму за листопад, коли ми говорили про сірі зони і там, де ви сказали, що Донеччина. Давайте спитаємо. Тобто оця окупована Донеччина, майже там вся, там, вона буде сірою зоною на багато років? Ні, не буде. Вона буде спочатку, дивіться, знову дають десятку перевернути. Це значить не вся, 90%. Значить, на багато років ні, бо це карта буде обміну. Тобто її беруть для того, щоб потім або на щось обміняти, або щоб якась монета була. Донецька область буде розмінною монетою. Угу.
А за цю територію Донеччини будуть бої такі, як за Авдіївку, чи наші просто відійдуть? Не будуть таких боїв за Донеччину. Не будуть. Ой, давайте так, ми вже йдемо до перемовин. Час перемовин наближається? Час перемовин наближається, але плани, що виставлять в перемовинах, постійно змінюються і коригуються. Я зрозумів. Ну дивіться, ну ми з вами говорили, що багато чого наші військові вже роблять. Давайте так подивимося. Ну то ми знаємо, не знаємо. От на цей час є у нас активні успіхи в деокупації, наприклад, Херсонщини. Ми ж про це мало знаємо. А росіяни заявляють, що вони кринки забрали. Ну а потім це було ЕПСО. Є у нас активні успіхи. У нас зараз єдине, що активне, це стратегія вичікування. Щось вичікують. Ну, давайте спитаємо, ми вичікуємо, що ми вичікуємо? Коли можна буде піти в відкритий лобовий шторм? Угу. Ну, погода, так? Да? Не знаю. По суті, це погода чи зброя? Погода. Це не погода. Це щось, що з чим іти. Зброя. Пентаклі, з чим іти. Ресурс. Давайте спитаємо. Ми так переходимо з вами плавно до березня. Угу. Давайте кинете, от просто покажіть мені, от яким буде березень ну, в Україні і на території оцього фронту? Так, березень для України буде. Тут карта війни і посилення бойових дій. Тобто на березень не треба думати, що буде розслаблення. Не буде. Навпаки, буде активування. Угу. Ну і про це всі знають, правильно розумію? Там і ті всі знають. Ну дивіться, про нашу сторону мало говорять, а про орків багато говорять, що в них там реально вони підтягнуть на березень, підтягують таку кількість зброї, ну просто невиданої. Це правда чи ні? Що росіяни підтягують на окупованих територіях, так невидано просто кількість зброї? Правда, що підтягують, але неправда, що вона робоча. Угу. Окей, в березні-квітні буде знищений Кримський міст? Як те, кудою не можна тікати зброї? Буде. Угу. Тобто, давайте подивимося, орки будуть тікати в березні чи в квітні? Зараз, я на березень і на квітень подивлюсь. Почнуть в березні, угу. Далі буде в квітні. Угу. Да. Вони будуть тікати з Херсонщини чи з Криму теж? Так, з Херсонщини. З Херсонщини. Угу. Про Крим подивлюсь. Угу. З Херсонщини. Криму не будуть. Угу. З Криму не будуть. Крим вони тримають як на закуску. Ага, теж якась розмінна монета, але на закуску. Окей, що буде зброєю, якщо, ну, давайте так, якщо зірвуть Кримський міст, і та зброя вся залишиться в Криму, що з нею буде? Вона буде мішенню? Так. Да. Вона буде мішенню, її треба убрати для того, щоб від тої зброї не постраждають. Ну, вони будуть в пастці, правильно зрозуміло? Так. Ну, давайте спитаємо, наші зроблять пастку їм? Пастку цій зброї, яку вони там зберегли? Так, дивіться, карти одні ті самі. Так. Угу. Дивіться, що в березень, що отримає Україна зі зброї, таємно, не таємно, якою будуть користуватися на фронті? Що це буде за зброя? Діма, це буде дуже потужна зброя. Башня перевернута – це коли вщент чогось було і не стало. А що буде за зброя? Я думаю, якщо ми будемо зараз казати, ми будемо карти розкривати. Ні, ну, це не треба. Не треба. Росіяни ж про це знають, спитайте в карту. Чи знають росіяни про цю зброю? Ну, що оце все, що планується отримати. Вони здогадуються. Угу. Але так, щоб толком досконально, ні.
Того вони так атакують, оце Авдіївка, всі ці напрямки пішли активно в наступ через це, що розуміють, що ну, поки в нас немає того, чого ми подивились по картах. Да. Да. Щоб як можна більше, ну, як можна більше убрати те, що може їм нашкодити. Чого саме зараз дадуть оцю зброю? Що сталося таке в світі чи в Україні, що нам вирішили дати зброю? Якщо дадуть, дай Бог. Ми ж. Вони прозріли, що таке війна. Вони думали, що це кіно, або рольові ігри, або якийсь серіал. Да? І коли вони бачать, що воно не то, що там день, два, три місяць, що воно вже переходить в роки, і вони розуміють, що це така справа, яка може сподобатися перелізти на їхню територію. А це оцей ініціатор цього всього, це Америка чи якась інша країна? Не Америка. Америка тут королева, не Америка. Це інша країна. Так, це інша країна. А Америка дає, щоб не пасти задніх. Ну, давайте так. Це Британія все-таки? Це Британія. Так, це Британія. Це Британія, але і вона вагалась. Ну, зараз вона. Да, це вона. Я вас питаю, що отримає Британія в результаті оцих своїх інвестицій в Україну, допомоги, підтримки? Що вона отримає в Україні? Ну, їй цікаві наші землі. Земля – це земля на багато років. І якщо це трійка жезлів, це значить накопичення. Тобто з цих земель можна багато чого можна. З одної картоплі можна 21 отримати, да? Так, можна газ видобувати, якого в них нема. Можна щось робити. Я так. Да. Дивіться. Картоплі. Це так сталося, бо Україна в патовій ситуації, тобто нас загнали в глухий кут і кажуть, тепер хочете, тепер давайте. Чи це інакша ситуація? Це не патова ситуація. Це так сталося, бо Україна тримається попри все. Ага. Тобто ми не жертва в цій ситуації. Тобто нам не кажуть, ой, ви знаєте, або ви згниваєте, або ми вам допомагаємо. Я не бачу, що ми жертва. Ми не жертва. Ми просто, знаєте, ми із жертви виросли в людину, яку треба поважати. Ну, в країну. Mm-hmm. Да? В країну, яку треба поважати. І вони побачили, що не та правда про українців, яку казали в світі. Тобто вони побачили українське обличчя, як воно є, а не те, що їм казали. Тобто, якщо з'являється ця зброя, яку ми чекаємо в березні плюс-мінус, поженемо орків, та війна буде, будуть бойові дії серйозні, на квітень місяць, яка ситуація в Україні? Відступ від тих територій, там, де вони зараз тримаються, ну, тобто да, окупованих. Щодо бойових дій, вони будуть дуже приглушені. Дуже приглушені – це не так, що їх зовсім не буде. Ну, десь на кордонах там ще щось буде, ну, це вже робоча, от мені кажуть, типа, робоча атмосфера. Тобто це вже ми як маємо доробити самі. Ага. Ну, давайте так, це давайте в квітні тоді. Квітень – це звільнення великих територій? Це масштабні звільнення? Масштабне звільнення, якщо ми маємо на увазі ту частину, яка окупована. Тобто пів Херсонщини, да, там, пів Запорізької області. Ну, не пів, тут просто карта п'ятірка. Мається на увазі велика частина. Да. То так. Ну, це, звичайно, класно. Це все дуже приємно. А тут спитаємо так. Те, що це почнеться в березні. Ну, я правильно розумію, що це все почнеться в березні? Так. Те, що почнеться в березні, оцей рух, коли він закінчиться? Давайте, коли закінчиться перший етап руху оцього? Зараз я скажу.
Виражені бойові дії – це до кінця літа. Бо тут мені кажуть, до початку 9-го місяця. А, я не показала. Виражені бойові дії – до початку 9-го місяця. Тобто до кінця літа. До кінця літа. Так. Да. Виражені. Ключове слово тут виражені, бо тут королева. Ну, тобто буде війна. Там ще на кордонах ще щось буде там. Угу. Давайте так спитаємо. Давайте, як почувається Херсонщина в квітні? Де оця тимчасово окупована на сьогоднішній день? Ну, ті, хто там поселився, їх немає. Ось ті, хто там поселився, вони зупинили свою там діяльність, і їх там немає. Тобто вони десь дінуться. Чудеса. Давайте подивимося про Запорізьку область, так само, ту, що зараз окупована. Як там, як вона почувається? Ну, та сама карта, ну дивіться. Така, ну що тут казати. Той самий прогноз, як і по Херсонщині. Вони як там є, так кудись вони й дінуться. Ну дивіться, ми з вами через ефір, минулий ефір у нас вийшов дуже цікавий, дуже незвичний, я прям передивлювався його, бо він дуже якийсь інсайтний. А перед цим був ефір, і ще перед цим, я вас питав, наскільки відтермінувалися оті плани, які мали бути до грудня? Він сказав, Діма, ну 3-4 місяці. Якось ви там мені посчитали по-своєму. Mm-hmm. Ну по суті, те, що сьогодні нам говорять карти, це вони і говорять, що 3-4 місяці настали. Питаю так, карти, а відтермінувань більше не буде? А це не від них залежить, це залежить від людей. Угу. Добре, окей, від людей. Це від керівництва держави чи від простих людей? Від всіх. Від всіх. 72% українців вважають, що війну треба закінчувати переговорами. Бо ось я прочитав такі дослідження. Я вас питаю, якщо така кількість людей вважає, що вони мають закінчитися перемовинами, значить перемовини по-любому будуть? Це неправильне питання для карт. Для карт буде правильне питання, чи будуть перемовини між Україною та Росією щодо закінчення війни. Так, це перемовини. Але дев'ятка – це висування якихось критеріїв і поступання своїми критеріями з кожної сторони. Угу. Давайте так. По результату. Українці будуть задоволені цими домовленостями? Хоча знаючи, що ми наче не можемо бути домовленими цими задоволеними апріорі, але... Вони не будуть задоволені, бо башня перевернута, не будуть задоволені. Угу. Але п'ятірка каже, що половина, ну 50% населення буде думати, ну ладно, хай поки так. Добре, що нам принесуть оці, що принесуть Україні оці домовленості? Ті ж самі карти. Закінчення бойових дій на деякий період. Тому я і кажу, що цього допустити не можна, а все залежить від нас. Не можна допустити перемовин оцих, так? Не можна допустити перемовин в тому форматі, в якому вони готуються. Бо тут карта на деякий час буде затишя, а потім буде знову. Угу. Угу. Про те, що, ну, окей, тобто ви хочете сказати, що, давай так, а як людям на це вплине? Ну, от ви ж кажете, що є якесь опитування, да? Ну, да. От, а опитування на чому базується? На думці людей. Не знаю, на виборці якісь незрозумілі, і там спитали 10 Суворок. Чоловік. Три каліки і одну жінку. І всі сказали, що всі проголосували правильно. Так, ну, от, так. Треба, щоб у людей було інше розуміння, як це все має закінчитися. Угу. І щоб оцей соцопрос був не на папері, а дійсний, і спитали у людей, як вони це бачать. Угу. Давайте так. Ми вже в фіналі нашої розмови. От 2 роки війни є вже величезної. Люди страждають. Купа, ну... Люди пережили, я не знаю, чи в книжках таке навіть описують, що люди пережили і переживають. Скільки? Давай так. В 24-му році закінчиться війна? Бо зараз вже говорять, типу, 26-й рік. Я не хочу це чути, ну, кажуть. В
Діма, вона закінчиться. Що мені не подобається, я кажу сразу, що це все перевернуте. Це значить, будуть ще якісь питання щодо територій. Угу. І вони будуть не вирішені. В 25-му році ці карти, що показали нам території, не вирішені, вони будуть вирішені в 25-му році? Так. Все, що було під серветочкою, воно стане на свої місця. Оце карта миттєвості. Миттєва, а оце в повному обсязі. Тобто миттєво все стане на свої місця якось. Ну, щось буде, якась подія, що миттєво воно стане, як воно мало бути. А оце, що ви кажете, в 24-му році, що щось там не то, але це буде, ну, війни не буде. Це не буде тих подій, через які гинуть люди. Воєнні дії, коли люди вмирають. От таких подій. Тобто це буде якась, ну, типу, оборонна ситуація, коли всі на стрьомі, такі, знаєте, коли всі вахтують на стрьомі. Да. Ось кордони, а ось ходить людина туди-сюди. Тобто да. Це як оберігання території, щоб такого не сталося. Угу. А от не... давайте спитаємо карту, коли я запитую, і глядачі запитують, чи закінчиться війна в 24-му році, що взагалі от ми думаємо, що означають слова «закінчиться війна». Що карти нам підскажуть? Тому що я сам буває думав про цю фразу, що значить фраза «коли закінчиться війна». Це значить, настане мир? Війна, дивіться, війна – це коли ми кажемо, коли закінчиться війна, треба вкладати поняття, що ми маємо. Так. Коли кордони наші, коли перестали стріляти, ми маємо вкладати. Але якщо ми не кажемо, то по змовченню, коли закінчиться війна, це коли конфронтація оця закінчиться. Тобто, коли не буде того моменту, коли хтось за щось воює і щось комусь доказує. Чесно кажучи, пані Ірина, таке може ніколи не закінчиться просто, з росіянами жити пліч-опліч. Тому нам треба запитувати питання, коли закінчаться бойові дії, коли повернуться території. То я ж це запитав, тому що я і для себе. Це що це дуже, ну, ви ж самі кажете, Діма, постав правильне запитання. Давайте так, мир в Україні, в українських територіях буде в 24-му році? Буде. Але знову-таки дев'ятка і знову-таки наприкінці. А в мене, чого кажу, знову-таки дев'ятка, бо я сама для себе розкладала, і я дивилась, що 90% війна закінчиться. А 10%, щось якісь будуть питання, які не вирішені, вони перейдуть на 25-й рік, щоб воно вирішувалось. Я так розумію, що це питання саме з територіями. Угу. Буде, у нас таке буде порозуміння у стані війни, третя річниця повномасштабного вторгнення. Стан війни. А у нас ще стан війни або воєнний? У нас військовий стан. То мені кажуть. Давайте перепитаємо. Що ви тут заплутали. Перепитаємо. Чи буде військовий стан під час другої річниці, третьої річниці повномасштабного вторгнення росіян в Україну? Угу. Карта смерті каже, не буде, а десятка жезлів каже, напередодні закінчиться. Тобто напередодні того дня. А в книжках по історії російсько-українська війна буде записана, тривала 10 років, 11 років чи 12 років? Зараз. 10 – ні. 11 – ні. 11,5, не 12 не виходить теж. Не виходить 12, я показую, не виходить 11, бо тут очельник, тобто з хвостиком. 11,5. Тобто по логіці можна сказати, що в 25-му році десь
до середини року щось має завершитися, правильно? Ну, по книжках, да. По книжках, да. Дай Бог, щоб ми жили, щоб були всі в мирі. Ми сьогодні так класно почали ефір, ну, з таких різних подій, але в плані, що треба цінувати життя. Пані Ірино, я вам бажаю, щоб ви любили життя і любили і цінували тих, хто біля вас, собі приділяли час, тому що війна показала, що цього всього може не бути. Але треба із нуля іноді почати, не боятися жити. Тому не бійтеся жити, приділяйте собі час, відпочивайте і радійте життю. Дякую всім нашим глядачам, які були з нами.